Це Лідія Олійник, їй 17 років. Дівчина розпочала малювати із 5 років. Картини, які представлені на виставці, намалювала гуашю. На створення одного малюнка йде 2 години. Ліда показує картину «Коти», яку намалювала нещодавно. Яка з них? Покажи. Не знаю. Мати Лідії Наталія Олійник каже, що дівчина створює картини разом із вчителькою. Розповідає, що заняття є терапією для доньки. Її підходить займатися малюванням індивідуально. Тоді, коли вчителька її пояснює, говорить, бо в класі на уроках малювання вона не малює. Відкриває виставку «Сонячна весна» голова громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко» Ольга Гордієнко. Ми перше таке робимо, тому спробували з одноденної виставки. Ліда Олійник – це молода сонячна дівчина, яка неодноразово долучалася до різних акцій, проєктів Бебіко. Відвідує 4-ту школу, Ліда навчається, Ліда вивчає мови іноземні. Вона в нас навчалася в театральній студії, дуже гарно себе проявляє як актриса. На виставку прийшла студентка Зоряна Василик. Вона навчається на 3-му курсі Галицького коледжу за спеціальністю дизайн. Я знаю, що сьогодні день сонячних дітей, і мені було цікаво дійсно подивитись на картини такої якби дитини. Я, наприклад, як студент, по цій спеціальності, то в мене, я не знаю, чи мені би так вийшло, просто дуже легко і дуже гармонійно, і так спокійно. Техніку, я не знаю, як би я там її назвала, але по 5-бальній шкалі, то це точно на 5. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини.